Всім привіт! Ви на курсі тестування програмного забезпечення українською. З вами Попелюха, і сьогодні ми вивчаємо техніку граничних значень. Граничні значення – це техніка чорного ящика, яка допомагає перевіряти межі числового діапазону. Спочатку буде нудна теорія, в наступному слайді пояснювальна бригада. Отже, значення з валідного діапазону називаються валідні граничні значення, а значення з невалідного – відповідно невалідними. Граничні значення визначаються як ліва границя і ліва границя мінус 1, права границя і права границя плюс 1, де ліва границя та права границя – це нижня та верхня межі у сценарії. Пояснювальна бригада. Уявіть собі ситуацію, що реєструватись може тільки користувач з 18 до 60 років. Тоді ми розбиваємо всі наші варіанти вводу на три групи – до 18, від 60 і 18-60. Відповідно, ми будемо бачити тут ліву границю, праву границю та ліву границю мінус 1, праву плюс 1. Отже, ліва границя – це 18, а ліва границя мінус 1 – відповідно 17. Права границя – це 60, а права плюс 1 – це відповідно 61. Зазвичай границі складаються з двох пар чисел, тобто з чотирьох чисел, але бувають випадки, коли пишуть границі із трьох пар чисел. Тоді границі будуть 17, 18, 19, 59, 60, 61. А STQB, здається, на рівні аналіст розглядає таку версію граничних значень, але зазвичай використовують подвійні границі, адже перевірки на 19 і 59 вважаються не зовсім потрібними, оскільки вони знаходяться всередині границі 18-60. Почнемо одразу ж із питань з ISTQB. Перше питання. Текстове поле в програмі приймає введення віку користувача. Значення від 18 до 30, включаючи і 18 і 30, будуть прийняті системою. Використовуючи техніку граничних значень, яка мінімальна кількість тест-кейсів потрібна для максимального покриття. Одразу ж, коли ми це робимо, ми малюємо табличку, тикаємо крапочки і бачимо, що в граничних значеннях це завжди відповідь 4. Рухаємося далі. Друге питання. Текстове поле в програмі приймає введення віку користувача. Значення від 18 до 30 включно будуть прийняті в системі. Використовуючи техніку граничних значень, який варіант відповіді містить валідну колекцію граничних значень? Значить, в нас є 17, 18, 30 і 31. І, відповідно, правильна відповідь буде третя. Тому що, намалювавши табличку, ми бачимо оці граничні значення. Рухаємося до наступного питання. Текстове поле приймає введення віку користувача від 18 до 30 включно, використовуючи техніку граничних значень та еквівалентного розділення, тобто обидві техніки, які варіант відповіді містить валідні граничні значення та валідне еквівалентне значення. А ISTQB дуже люблять нас запутати, і в такому випадку ми згадуємо, що валідні – це ті, які ніби повертають true, які входять в цей проміжок від 18 до 30. І давайте передивимося на всі варіанти відповідей. Перше – 17, 18, 20. 17 відноситься до невалідних. Далі – 18, 30 і 25. А всі вони відносяться до валідних, тому виглядає, ніби це правильна відповідь. Далі – 18, 30 і 31, де 31 – це невалідна відповідь. І 19, 20, 31, 31 – також невалідна відповідь. Відповідно, правильна відповідь у нас друга. Де можна використовувати цю техніку? Всюди, де є числові обмеження. Нам можуть в вимогах сказати вік від 1 до 10, довжина паролю від 5 до 15, номер телефону зазвичай 10 символів. Відповідно, тоді у віці ми будемо перевіряти менше мінімального, мінімальний, максимальний та більше максимального на одиницю. Пароль так само, номер телефону, якщо він з 10 символів, то ми перевіряємо 9, 10 та 11. Навіщо потрібна ця техніка? Для того, щоб люди не тестували 10 символів в паролі, які нікому не потрібні, тому що десятка знаходиться на проміжку між 6 та 16. Для того, щоб не тестувати вік 20, 30, 40, тому що всі ці значення знаходяться між 18 та 60, і нема сенсу тестувати ці числа. Тому що всі ці перевірки будуть безглузді, адже ми вже протестували граничні значення. На цьому все. Я сподіваюся, лекція була вам зрозуміла. Дякую за ваші лайки, підписки та коментарі більше 4 слів. Підтримуйте українське та до зустрічі в наступних відео.